Добрий день, шановні сябри! Вітаємо вас у нашому етнографічному покої, який дійничає при Ліщеняцькому сільському клубі. Сьогодні ми розпочинаємо проєкт «Фольклор подорожжя. Минулое побач». Приємного вам прогляду! Цвіте теран, а лисейка вяне. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. Хто з любов'ю не знається, той гора не знає. А я молода дівчина, де гора познала. Вечераньки не доела, ночки не доспала. Вечераньки не доела, ночки не доспала. Як возьму я веселечко, сяду край ваконца. Яще очки не драмали, а уже сходит сонце. Яще очки не драмали, а уже сходит сонце. Ой, драмите, не драмите, не будете спать. Здесь поехал мой миленький, красивей шукать. Здесь поехал мой миленький, красивей шукать. Няха еде, няха не вернется. Не дасть ему Божа счастья, где он повернется. Не дасть ему Божа счастья, где он повернется. Цвіте теран, а